22 пари чоловіків, 8 мікс та 4 жіночі. Команди з 12 регіонів країни змагалися за першість у чемпіонаті України з більярду протягом 5 днів з 21 по 25 червня. Знають, досвідчені спортсмени світу зібралися, не України, а іменно світу. Тут є і чемпіони світу, і України багаторазові, і майстри спорту міжнародного класу. Боротьба дуже запекла, навіть були сенсації. Пара зі Львова обіграла найтитулованішу пару з Києва. Тому турнір дуже був гарний і боротьба була дуже сильна. Наймолодшому гравцю 9 років, найстаршому – 53. Учасники та судді визнали високий рівень організації змагань та професіоналізм суперників. Проте 25 червня фінальні ігри визначили переможців у кожній номінації. Серед жінок найкращими в Україні стала пара 16-літня Христина із Житомира та 20-річна Віра з Кривого Рога. Мій брат почав займатися більярдом, і в мене вдома стоїть більярдний стіл. І мені дуже сильно сподобалось, як він грає. І я записалась теж займатися більярдом. Подобається брати участь в таких змаганнях, тому що багато дуже опиту ти набираєшся на таких змаганнях. Тут треба більш думати головою, навіть якщо ти будеш забивати і кладкою, ти не завжди на цьому можеш виїхати. Треба думати, відігруватися теж багато залежить від цього. І, звичайно, набрав папа, і Кристина предложив. Я согласилась, потренировалась перед соревнованиями, и вот мы чемпионы. Сложнее всего это когда найти вот общий язык, потому что мы из разных городов, разная техника, разные тренера, разные понятия, взгляды. И сложнее всего, конечно, уже в игре договориться. А це чемпіони України у категорії мікс, тобто у парі чоловік-жінка. Кияни, Ганна та Андрій, які поза спортом теж пара. Вместе с Аней тренируемся, моя девушка. Тренировались вместе какое-то время. Неправда, на турнире познакомились. На турнире, да. И потом начали тренироваться. И все. Бильярд – это моя профессиональная деятельность. Я отдаю большую часть времени на тренировки, на соревнования. Зусиль багато – це психологічна підготовка, технічна, але це вже не перший чемпіонат України, тому ми так маємо, як сказати, досвід. Да, досвід. Конкуренти були всі достойні, всі пари сильні. Кожна пара мала змогу перемогти. Це було складно тому не виграти. Чемпіонами серед чоловіків стала пара більярдист Юрій Житомира та Павло з Костянтинівки Донецької області, яких поєднує в житті не тільки більярд, а й дружба. Спорт, хобі, професіональний підхід. Я вже практически бросаю, можно так сказать. Конкуренты достойны, как видите, по счету более-менее легко. В первую очередь тяжело было, потому что на нас сказывалось большое давление. Мы были фаворитами турнира, еще с Андреем Клестовым и Вовой Перкуном. В принципе, наши соперники, возможно, перенервничали, потому что первый финал такого уровня. Ми доволі нашою ігрою. Кубки за перше місце, за друге та третє медалі та грамоти. Перших переможців парного чемпіонату України з більярду нагородили урочисто. А далі оплески, фото та святкування.